собака. І вони виконують функцію охорони. Ті, що у нас вже в основному виросли, вони як мамка їх народила, вони народила в хліві. І це для того потрібно, що вони потім як відкривають очі, вони вже бачать маму і бачать овець. І вже розуміють, що ну, це їхня сім'я, і вони трошки вже інакше себе розвивають. Вони не йдуть охороняють ту територію, так як хтось учить, там якийсь периметр, а вони йдуть з вівцями, вони сплять з ними, вони їдять з ними. Вони вже з ними йдуть у поле, вони знають, що лягає вівця, він собі лягає, коли вівці лежать. Ну така у них, і ми вчимо до людей, бо вони не були агресивні, люди би їх гладили. Це вони лише їхня функція охороняти від хижих звірів. Тобто від диких собак, від просто собак, від браконьєрських собак не раз буває, від вовків. Це його. І мусить бути велика кількість, бо якщо вовк пішов один алабай, ну вовк його заманює, пішов один алабай, одна собака пішла, вона вже не вернулася. Іде 2-3, вони вже вертаються, бо вовк теж оцінює сили, що якщо дивиться багато псів, пси великі, він не хоче отримати травму, бо для нього травма – це голодна смерть. Тобто він потім ніхто, йому ж ніхто не принесе їсти, він помре з голоду. І бувало, що це, що наші вовк підійшов близько, то пси пішли, то задавили одного вовка. А билися з рисю, раз рис підходив, ну, правда, спасла собаку, спас нашийник з колючками. Він мав, то його спасло, бо рисю кусив за шию, поколовся, ну, і відійшов. А так, то набіги є, ну, в основному осені, серпень, вересень місяць, як вже вовчиця водить молодняк, на це, на полювання, то вони підходять. Зазвичай вовки йдуть, ну, бувало кілька випадків, що билися. Було таке, що билися десь годин 4. То після того собаки добу не вставали, навіть нічого не їли, просто лежали, вже лише пили воду. Вже потім почали відходити, ну, були покусані. А зазвичай то так раз на 2-3 місяці вовки підходять. Вони мають свою десь територію, вони ходять, вони заходять, пробують. А, виходить, ні, ну, є опір, отримали, значить вони вже відходять, йдуть собі десь далі.